Всі ми знаємо, що тиждень тому Львівщину відвідала велика святиня, чудотворна плащаниця Пресвятої Богородиці. Дуже багато людей відвідало Свято-Георгіївський храм для того, щоб вклонитися цій великій святині. Ну і, звичайно, кожна людина ставить перед собою питання, що це саме було? Чи це плащаниця Божої Матері? Чи це ікона-плащаниця? І людям не зрозуміло, що це за святиня і чому, власне, вона приїхала до України і звідки вона приїхала. Хочу декілька слів сказати про плащаницю. Що таке саме плащаниця? Ми всі з вами знаємо про плащаницю Христа Спасителя, яка сьогодні оригіналом знаходиться в Турині. І дуже багато людей мали можливість побувати там і побачити цю велику святиню. А дехто з людей не може виїхати, власне, до Італії, помолитись, подумати перед великою святинею. І ми маємо можливість побачити копію Туринської плащаниці, яка перебуває в кафедральному соборі Святого Юра у Львові. І в свій час, коли цю святиню доставили до міста Львова, перед тим, як вона покинула Італію, вона була прикладена до оригіналу, до святої чудотворної плащаниці. І сьогодні багато людей відвідують цей собор для того, щоб вклонитися плащаниці і нібито духовно вклонитися самому Христу Спасителю. Плащаниця – це плат, яким покривалось тіло людини, яку погребали. Так само і Христа Спасителя перед погребінням покрили плащаницю. І на цьому платі тканини відобразилось тіло Христа Спасителя. Тому вона і є оригінальною плащаницею, чудотворною плащаницею. І більше такої плащаниці нема. Свята Церква встановила традицію, коли Великий Піст на Страсному тижні Церква вшановує страждання Христа Спасителя, погребіння Святої Плащаниці. І Церква, встановлюючи цю традицію, зробила дуже багато різних плащаниць з зображенням покладення в гріб тіла Христа Спасителя, зображенням святих апостолів, Божої Матері, жон мироносиць, ангелів. І, звичайно, коли Церква вклоняється перед цією плащаницею, ми нібито відносимо свої почуття до Святого Граду Єрусалиму. І думаємо про те, що відбувалося в ті часи, коли сам Христос Спаситель йшов на страждання. Але кожна людина, яка знає про святу плащаницю, в яку погребали тіло Христа Спасителя, він нібито і цю плащаницю, який вклоняється тут, в місцевому храмі, він переноситься до Єрусалиму. А хто знає, що плащаниця є в Туріні, нібито він думкою переноситься до того храму, де вона знаходиться. Плащаниці Божої Матері не було. Ми всі знаємо за преданням церкви, що сам Христос Спаситель забрав душу Пресвятої Богородиці, а тіло, яке погрібли святі апостоли, вони наступного дня не знайшли. Божа Матір вознеслась на небо. І вона не була повіта в плащаницю, не залишилося нічого в тому місці, де вона була похована. Чому саме плащаниця Божої Матері
має таке шанування? І звідки вона? В Гефсиманії, в тому місці, де була похована Пресвята Богородиця, сьогодні існує монастир. І сам храм знаходиться в скліпінні. Сам гроб, там, де була похована Цариця Небесна. І ця плащаниця нібито прообраз тої плащаниці Спасителя, яка виноситься в свято Успіння Божої Матері за чином Православної Церкви, коли тіло погрібається, святу плащаницю обносять навколо храму, і так само за чином погрібіння нібито відспівують Пресвяту Богородицю. І от ця плащаниця, вона і знаходиться в тому склепінні, де, власне, є і гроб. Я хочу показати всім, хто не зміг приложитися до Великої Святині, щоб ви мали собі уявлення, що це таке плащаниця. Звичайно, в церковній традиції, в православній, плащаниця – це зображення Божої Матері чи Христа Спасителя на платі, який вишити з апостолами, святими, з архангелами. Але є і інші зображення. От, власне, ця маленька плащаничка, яка так само була привезена з Єрусалиму, це копія тої чудотворної плащаниці, яка була привезена на поклоніння до міста Львова. І ця маленька плащаничка так само була зроблена людиною, яка подарувала в свій час, напевно, в Єрусалим. Зображення Божої Матері покрито срібною різою. Але ця плащаничка маленька, та плащаниця, яка була в нас, вона була приблизно 1.5 метри довжиною. Покрита срібною різою і оздоблена коштовними каміннями. Ця плащаниця маленька була покладена в той час, коли перебувала Велика Святиня, в ковчег, щоб і вона була якоюсь маленькою святинею, яка б нагадувала нам про ті дні, в які перебувала святиня тут у нас у Львові. Дехто з людей цю плащаницю називав іконною плащаницею. Можна так сказати, що ця плащаниця Божої Матері, вона є ікона. Тому що вона, звичайно, як всі ікони, знаходиться на стіні. І дуже багато людей, хто відвідував Гефсиманію, місто погребіння Божої Матері, мав можливість вклонитися цій великій святині і побачити те склепіння, де вона знаходиться. Дехто з людей думали, що це, власне, і є плащаниця Божої Матері, той плат, та тканина, якою вона була покрита під час погребіння. Але, на жаль, такої великої святині сьогодні церква немає, не мають люди, але ми маємо цю святиню, яку привозили з святого міста Єрусалима. Люди мали можливість побачити на власні очі, яка ця чудова святиня. І яка особлива благодать відбувається в той час, коли людина молиться перед цією святиною, і, звичайно, коли кожна людина, кожен з нас отримує відповідь на ті прохання, які ми звертали до Божої Матері. Божа Матір в свій час, в своєму житті, не мала ніякої слави. Вона мала таке особливе життя біля Христа Спасителя, біля апостолів. Вона з жонами-вероносицями супроводжувала Христа Спасителя і прислуговувала своєму сину. Ну, і як кожна мама, вона, звичайно, мала і страждання, і проблеми в своєму житті, коли бачила страждання свого сина. Але ці страждання змінилися славою після смерті Божої Матері. Саме в цей день Успіння Божої Матері вона і отримала велику славу від святих апостолів, від приємників Христа і від всіх послідовників Христа,
які знали, які вшановували Пречисту Богородицю. Вони йшли з всіх кінців землі, щоб вклонитися Пречистої Богоматері. І саме в цей день, коли свята Плащаниця перебувала у місті Львові, церквою було прийнято рішення відслужити службу на честь Успіння Божої Матері. Ця служба не була звичайною. Успіння наприкінці жовтня. Але в церкві існує така традиція відновлення Єрусалимського храму, свято, яке святкується в цей день, називається Воскресіння Славущого. Святкується 24 вересня. І в цей день, коли відбувається престольне свято, на честь храму, який найменований про Воскресіння Славущого, відбувається служба Воскресінню Христовому. Коли в вересні всі співають «Христос воскрес». І так і відбулося у Львові. Коли прибула велика святиня, ми всі вшановували пам'ять і успіння Божої Матері. Кожна людина приходила, вклонялася, просила, плакала, раділа. Всі бачили чин погребіння Божої Матері. І всі люди, які збиралися на службу під час перебування Плащаниці, молились за своє життя, молились за своїх дітей, за свої сім'ї, за свої родини, за своє місто, за владу, за свою державу, щоб в нашій державі був мир, спокій, злагода, порозуміння. Плащаниця Пресвятої Богородиці – дуже древня ікона, яка зберігається в старому місті в Єрусалимі, у Гефсиманському подвор'ї, що навпроти храму гробу Господнього. Вона є однією з найбільших святинь Єрусалимської церкви і вперше залишає святу землю. Її привезли на прохання блаженнішого митрополита Київської сієї України Володимира та з благословення патріарха Єрусалима і сієї Палестини Феофіла III. Супроводжує Плащаницю представник Єрусалимської патріархії архімандрит Ігнатій Казакос. У центральній частині міста святиню зустрічав єпископ Львівський і Галицький Філарет, Львівський міський голова Андрій Садовий, духовенство Львівської єпархії та тисячі жителів міста. Після зустрічі чудодійну Плащаницю пронесли хресною ходою до Свято-Георгіївського кафедрального храму Львівської єпархії, де відразу ж відбувся молебень до Пресвятої Богородиці. Називають святиною першого рівня, тож у кожному храмі є її прототип. Але цього разу українцям випало на щастя вклонитися оригіналу. Господь, явіся нам, власне, рядиве ім'я Господнє, і сповідайтеся Господеві, як облаке саме цю ікону за три дні до свята Успіння Пресвятої Богородиці доставляють хресною ходою в Гефсиманію, де її обносять навколо гробу Пресвятої Богородиці. Там вона перебуває впродовж 9 днів до віддання свята Успіння. Перед нею постійно читається акафіст. Докладний опис самої Плащаниці та місця її зберігання можна знайти у книзі архімандрита Леоніда Кавєліна. «Ікона ця являє собою вирізану по контуру фігуру Божої Матері, – пише архімандрит Леонід, – яка лежить у гробі
і з обох боків обкладена срібною позолоченою оправою. Вінець прикрашений коштовним камінням, є багато підвісок. Риза на ній – це дар російської Меланії, графині Анни Олексіївни Орлової-Чесменської. Святого Євангелія, Господа Бога молимо. От руки святого Євангелія чтеніге. Увечері цього ж дня просвященний єпископ Львівський і Галицький Філарет відслужив вечірню з акафістом та утренню з чином погребіння плащаниці Пресвятої Богородиці о 22 годині, а також божественну літургію архієрейським чином разом із єпископом Івано-Франківським та Коломийським Пантелеїмоном у співслужінні духовенства Львівської та Івано-Франківської єпархії о 1 годині ночі. Цілодобово біля святині звершувалися богослужіння. Духовенство храму, а також священики, які прибули разом зі своїми вірними з усіх парафій Львівської єпархії, служили молебні та акафісти. Блажатиме всі роди, як посотворив мені величе сильне, і свято ім'я Його, прибивши морям з нею, як по три місяці, і возвратися в дом свой. Цікаво, що спочатку візит до Львова не був запланований. Плащаниця вже більше місяця подорожує по Україні, але до цього дня помолитися біля неї мали можливість тільки жителі Центральної та Східної України. А домовився про те, щоб показати святиню і львівським віруючим, новий владика Львівської єпархії Української Православної Церкви, Преосвященний єпископ Філарет. Чистоту і славу, матері тиха і веселье, младенцям мудрості і наказання, довіць, і сірих кормительниця на тих одіяння, болящих здрав'я. За два дні до святої ікони приклалися, за приблизними підрахунками, більше ніж 50 тисяч осіб. Останній день перебування святині у Львові очільники міста також вшанували чудотворну ікону Плащаниці Божої Матері. Заступник голови обласної державної адміністрації Ігор Держко разом з іншими посадовцями вклонився святій іконі і був присутній на молебні. Поклонитися іконі зібралося кілька тисяч вірян. Вони толерантно і терпляче чекали своєї черги. Незважаючи на це, не всі охочі змогли побачити чудотворну плащаницю. Ті, кому пощастило торкнутися ікони, підходили до неї зі сльозами на очах. Дехто навіть примудрявся підійти двічі, хоча насправді кількість разів значення не має. Всечесні отці, пане голово міста Львова, представники влади, сьогодні велика радість в нашому місті. Напевно, якщо подумати, з чим поставити цей день, можна сказати, що це Великдень, коли сам Господь воскрес і свою благодать дав людям тут на землі. Але сьогодні сама Пречиста Богородиця прийшла до нашого міста, щоб своєю благодаттю торкнутися до людей. Приклоняючи свої коліна і палка, молячись перед цією святою, великою святиною, ми нібито разом з вами фізично і духовно доторкаємося до самої Божої Матері. Ми дякуємо сьогодні Святішому і Блаженнішому Патріарху
святого міста Єрусалима Феофілу, за його милість і благословення, яку він дав, щоб ця велика святиня відвідала нашу плащаниці чудотворної Божої Матері, приклонити свої коліна і подякувати їй за ту милість, яку вона явила нам. Ми молимо, щоб сьогодні Господь по її молитвах благословив наші духовні сили і тілесні, щоб разом з вами, всіми людьми, хто зможе прикластися, ми перебували в смиренні, в єдності, в порозумінні один до одного, щоб нести ім'я християнина, щоб показати всім людям, що Христос є в наших серцях і в наших душах, що ми можемо світити тим світлом, який сьогодні дає нам ця свята плащаниця. Нехай Божа милість від Божої Матері, нехай її покров завжди залишається разом з нами. І сьогодні та велика милість, яку вона явила всім нам, нехай перебуває над нашим містом і над нашими людьми, які тут живуть. Слава Ісусу Христу! 19 жовтня о 17 годині біля святині був звершений останній молебень, який очолив просвящений єпископ Філарет. Після цього ікону винесли з храму і під дзвін та співи молитов до Пресвятої Богородиці священники пронесли плащаницю над головами тих, хто не встиг прикластися до неї. Святиня вирушила далі за маршрутом. Звичайно, в цей день від всіх львів'ян, які приклалися до Божої Матері, мені хотіло би скласти велику подяку блаженнішому і святішому патріарху Феофілу, патріарху Святої Єрусалимської церкви, за те велике благословення, яке він дав на відвідування святині в Україну. Хочеться скласти подяку блаженнішому митрополиту Володимиру. Власне, на його прохання свята плащаниця прибула до України. В свій час блаженніший до єпископського сану служив в святому місті Єрусалиму. Він сам вклонявся перед цією великою святиню. І тому, коли постало питання, що багато людей, які не відвідали святий град, вони хотіли би вклонитися в великій святині, блаженніший і прийняв рішення, що треба до України привезти плащаницю Божої Матері. Ми мали велику святиню. З великою святинею ми маємо велику надію, що Божа Матір, яка прийшла на Львівщину, вона нібито фізично перебувала разом з нами своєю особливою благодаттю. І залишивши покров свій в день покрова Пресвятої Богородиці, який вшановує Православна Церква, ми віримо і знаємо, що вона залишила і покров, той благодатний покров над Львівщиною і над нашою українською державою, над нашими людьми, які в цей день з'єдналися в єдину родину, в єдину сім'ю, діти одної матері. Вклонялися всі, і православні, і протестанти, і мусульмани, і греко-католики, і римо-католики. І не було ніякого непорозуміння. Всі люди йшли, і всі дякували Господу Богу за той великий дар, який він дарував через свою пречисту Богматер, яка великою святиню прибула до міста Львова. Марія, Діва чиста, пресвятая Богородице, радуйся, невіста, небесная, царице, мати діва, руноце покриваюшеє. Радуйся, невіста, небесная, превищая небесних сил, не тварь.